Єсть де юре де факто, да я в ситуації де факто Юра в ситуації де Юре постійно знаходиться, тому да. що я знаходжу знаходжусь там з квітня, Юра знаходиться тут з квітня, але ти меншість, а більшість України це якраз от е, на моєму боці, це ті люди, які е, ну не доклалися за максимумом. До цієї боротьби, і які є мають, і які мають все ж таки усвідомлювати в тому числі і свою відповідальність, і свою провину.